Луцька громада провела в останню дорогу ще двох героїв. Вони різного віку та поєднує мужніх лучан те, що найбільше за все любили Україну. Якими запам'ятали полеглих захисників Олександра Цвида та Сергія Семенюка – далі у сюжеті. От сьогодні ми дійсно справжніх чоловіків проважаємо більшість. Життя віддали, щоб ми з вами жили в мирі і в свободі. Щоб наші діти, успіхаючись, доростали, а про них пам'ятали. Сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці відспівали двох загиблих героїв – Олександра Цвида та Сергія Семенюка. Їм маємо бути вдячними за відносно мирне небо. Олександр Цвид поліг на 47-му році життя під час виконання бойового завдання 28 червня біля села Сторожове, що на Донеччині. На війні герой був начальником зарядно-акумуляторної станції техніко-експлуатаційної частини автомобільної техніки. В житті був найкращим батьком для свого сина, люблячим чоловіком, хорошим кумом. Хороший хлопець був. Спокійний, врівноважений, завжди вчасно і все виконував. Ну і в роботі потім так само мав дуже багато друзів. Хороший хлопець був. Шкода, що його не стало. Є дружина, син Назар, 16 років має, дружина Аня. Мама, залишився брат і сестра. Всі хороші, добрі люди. Хай йому буде царство небесне. Хай з Богом спочиває. Найкращий батько в світі, який займався своїм хлопчиком. Хай Бог йому дає вічну пам'ять і вічний спокій. Будемо молитися за нього. Герой Сергій Семенюк загинув у 40 років. Життя захисника обірвалось 23 червня під час виконання бойового завдання біля села Берестове, що на Донеччині. Лучанин боронив Україну як оператор гірсько-штурмової роти військової частини. Лише теплі спогади про Сергія у його вчителя початкових класів. Я його навчав в початкових класах. Він був самим хорошим моїм учнем, спокійний такий хлопець, вічливий, добрий, завжди дружив з хлопцями, дівчатами. Тобто хлопець був щирий, відвертий, порядна сім'я виховувала його. Я старався виховати його патріотом України, що мій то робив. І добре вчився, старанний у навчанні, нікому не образ не робив нікому, допомагав всім. У мирному житті Сергій Семенюк був зварювальником пластмас на одному з приватних підприємств. Ось яким героя запам'ятав його колега та напарник Андрій. Дуже хороша, доброзичлива людина, дуже добрий був. Ніколи ні для чого нікому не жалів. Хороша людина, як хороший товариш і хороша людина. Нічого поганого не сказати не можу. Деякий час навіть моїм напарником був. Дуже хороша і добра сім'я. Завжди зустрічали, от навіть до нього гості приїжджали, приходили. Дуже такі гостеприємні люди. Дуже хороша людина і дуже сім'я хороша. Дуже шкода. Поховали героїв на міському кладовищі у селі Гараджа. Вічна їм пам'ять. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.